подіймаю вас. А ну що там? Та давайте так. Вау! Чувствую, ці корзинки в мене в рюкзакі, я, мабуть, щось дуренько лошматяться. Так я не люблю їх покупати і везти. Так, безмежно солодкі кавуни по 19 гривень кілограм. Тут теж ця ціна. В принципі, можуть вони на Павловках вже дешевше стати. Не варіант. Зараз я, мабуть, ту коробку в рюкзакі поправлю. У мене просто рюкзак узковатий. Телефон. Так. Ой. Затекли. Так, все, оп. Ану. Нормально, вроді нормально. Щоб менше рук було видно. 7 хвилин. Главное маневры, вы же поняли.
такий мощний агрегат. Коротше, летимо додому. Позагружаю ці відоси вам. Потім там ще в комп'ютері, як світ появиться, понастраюю. 14 хвилин, ну плюс-мінус 3 хвилини вони, може, додавлять до общого щастя. Коротше, я потім подивлюся ще. По полоках прокатаюсь, може, на брелки зльотаю. Буду знімати чи не буду, не знаю. Ну, коротше. Ох, ці голуби мудаки, як вони мене бісять. Так що сьогодні ми з вами, завтра я на сутки, завтра в Мадемуазель день народження, а я на сутках, в неділю з'їздимо в Супрунівку, чуть-чуть поп'ємо пиво за її день народження та й усю, а може пожаримо якихось ковбасок, куплю, як завжди, глобинських. А що там, блядь? 10 хвилин. Чи кажу 10 хвилин, 10 секунд. Це я заходив в цей новий маркетоп, там нічого не знімав, просто заходив глянув. Ну там ще холодильники не включені, все тепле, ще світла, кажись, не було. Коротше, нічого хорошого, як в усіх супермаркетах, одне й те саме. Плюс-мінус ціни відрізняються. А з боку ще якийсь магаз з газонокосилками. Кстати, тут маркеторг, потім піцу можна купити, там французький готовий, отакі. Напітки, каву. Так що, друзі, я зараз буду гнати на всіх парах. Всім ще раз гарного дня, мирного неба. Все, всім пока-пока.